В ефірі телеканалу М-студіо інформаційна програма «Час» про події 24 грудня. Далі у випуску. Бюджет на 2017 рік. Підсумкові засідання, проекти рішень, результати голосування, децентралізація, переваги об'єднання, різдвяний ярмарок, підготовка до свята. У бюджеті на 2017 рік не передбачено коштів на утилізацію небезпечних відходів. Екологічна ситуація в Україні може погіршитись у наступному році. На природоохоронні заходи виділено лише 182 мільйони гривень. Нагадаємо, в Україні накопичено понад 12 мільярдів тонн твердих відходів і понад 12 мільйонів тонн небезпечних відходів. Разом з тим, на утилізацію небезпечних відходів держава не виділяє коштів вже 3 роки. Соціально-економічний розвиток Тячівського району на 2017 рік, внесення змін до районного бюджету на 2016 рік та затвердження бюджету на наступний 2017 рік. Ці та інші питання розглянули депутати Тячівської районної ради на черговій сесії. Результати засідання дивіться у сюжеті. Почали сесію з депутатських запитів та звернень. Звіт голови районної ради депутати вирішили перенести на наступне засідання. Далі розглянули майнові питання, внесли зміну до бюджету на поточний рік. Нарешті дійшла черга до прийняття основного фінансового документу на рік наступний. У нас бюджет затверджений по видатками, доходам трохи більше 1 100 000 000. Це перший раз ми перешагнули, скажімо так, через 1 мільярд. Але, на жаль, там дуже багато соціальних допомог, субсидій, які сягають половину бюджету. Тобто під 600 мільйонів йде на допомоги сім'ям, дітям і субсидії. Власних надходжень району 2017-му матиме не більше 20% від загального бюджету. Переважно це надходження від великих підприємств, платників податків. На території діють 3 лісгоспи, плюс працюють і приватні підприємці. Інші джерела наповнення – різноманітні субвенції, втім їх недостатньо. Нерайдужна картина насамперед склалась у галузі охорони здоров'я та в освіті. В цьому році Київ перекинув деякі повноваження на райони і міста. В чому це заключається? Тобто це зарплата не педагогічним працівникам, а також енергоносії, житлово-комунальні послуги, перевезення, харчування. Це йде зараз, буде йти з районного бюджету. І на це дають додаткову дотацію, якої нам не вистачає навіть на 6 місяців. Частину субвенцій, отриманих від держави, віддадуть району і Тячівська та Вільховецька об'єднані громади. Це стосується вторинної медицини та інших об'єктів та закладів спільного користування. Вчора відбулися сесії в Тячівській об'єднаній територіальній громаді і Вільхівській об'єднаній територіальній громаді. Значить, Тячівська передала нам на утримання закладів вторинної медицини та фінансування програм медичної субвенції в обсязі 9 342 000 і 5 200 000 для утримання закладів, об'єктів спільного користування. Чемхівська сільська громада передала нам медичної субвенції 4,5 мільйона. Крім того, іншої дотації на утримання місцевої пожежної охорони 247 500 і на утримання Тринівського міжшкільного комбінату 200 000 гривень. Завершили сесію новорічними привітаннями та щедрівками. 23 грудня завершила свою роботу 8-ма сесія Виноградівської районної ради. Депутати розглянули та затвердили ряд медичних програм, передали хоспіс в оперативне управління Закарпатської ОДА, погодили список присяжних Виноградівського суду, внесли зміни до районного бюджету на 2016 рік та прийняли бюджет на наступний рік. На 2-му пленарному засіданні 8-ї сесії Виноградівської районної ради були присутні 26 депутатів. Найбільш обговорюваним було питання про районний бюджет на 2017 рік. У ньому передбачено ряд нововведень: витрати на утримання шкіл, заробітна плата господарського персоналу та оплата енергоносіїв медичних установ, що оплачуватимуться з районного бюджету. Дещо можна буде покрити за рахунок дотацій та субвенцій. Умови бюджету погані, але на протязі року ми їх маємо покращувати. Значить, на це все власні кошти, базова дотація і додаткова дотація, освітня, медична субвенція – це все в нас становить 498 мільйонів гривень. Начальник фінансового управління назвала і суму дефіциту по заробітній платі. В цілому по районному бюджету дефіцит зарплати складає 23 мільйони гривень.
По охороні здоров'я це 8 мільйонів, це рівно одномісячна сума, груднева сума заробітної плати. По техперсоналу шкіл це майже навіть більше як 3-місячна сума. Тож з мінімальною кількістю необхідних голосів бюджет все-таки затвердили. Не менше уваги депутати присвятили іншому важливому питанню, а саме хоспісу, його введення в експлуатацію та передачі в управління Департаменту соціального захисту облдержадміністрації. 20-го числа даний об'єкт введений в експлуатацію, копія декларації наявна. Тобто повністю до експлуатації зареєстрована. Він зареєстрований, його назва офіційна будівля медичного призначення хоспіс. Тобто воно до даної експлуатації. І після переговорів під звернення до обласної адміністрації, обласної ради, тільки що прийшов лист від Геннадія Геннадійовича Москаля, що відповідно до спільного листа обласна державна адміністрація погоджує передання в оперативне управління будівлі такої-то, розташованої за адресою місто Виноградів, вулиця Кривуляка, 5. Однак щодо хоспісу залишилося більше питань, як відповідей. Цей заклад був побудований за грантові кошти. На це польська сторона виділила більше 800 тисяч євро. При звітуванні за використання цієї суми поляки не прийняли освоєння 200 тисяч євро. Близько 80 тисяч є на рахунку, що не витрачається, оскільки термін їх освоєння минув. Але звідки взяти ще 120 тисяч – незрозуміло. І хто повертатиме цю суму – невідомо. Тим не менше, хоспіс передали Департаменту соціального захисту ОДА. На мою думку, поки правоохоронні органи комісії будуть розбиратися, поки обласна адміністрація готова забирати від нас це приміщення, його треба передати. А всі інші нюанси, хто скільки як потратив, то хай займається комісія і компетентні органи. І на завершення сесії голова Виноградівської РДА повідомив про прийняте на сесії міської ради рішення про заборону з 1 лютого 2017 року ввезення сміття у місто Виноградів з населених пунктів району. Тож тепер сільські голови з депутатами мають вирішити, куди з нового року дівати побутові відходи. Щедрівками та колядками розпочали засідання сесії Хуської районної ради 23 грудня. Далі депутати затвердили ряд важливих районних програм та внесли зміни до них. Найголовніше – прийняли районний бюджет на 2017 рік. На початку засідання районні обранці розглянули депутатські запити та звернення, потім перейшли до порядку денного. Вже вкотре депутати перенесли на наступну сесію звіт головного освітянина району. Черговий раз він вже не прийшов до нас на звіт, якщо, як мені відомо, що він є на лікарняному зараз. Ми його чекаємо з нетерпінням. Ми хочемо почути, ви знаєте, яка ситуація у нас в світі, в районі, хочемо почути його думку, його, скажімо так, доводи до нас і задати відповідні питання і зреагувати. Нагадаємо, останнім часом у світі Хуського району дійшло навіть до криміналу. Наразі місцевою прокуратурою порушене провадження щодо розкрадання державних коштів. У справі якраз і фігурує вище згаданий чиновник. Щодо засідання, то під час роботи обранцями затверджено низку важливих районних програм та внесено зміни до них, а також внесено зміни до бюджету на рік поточний та ухвалено бюджет на рік наступний. Передбачено доходи районного бюджету 603 мільйони 121 тисяч 400, такі ж суми, тобто 603 тисячі 121 тисячу, передбачено додаткову частину, а також оборотну касову готівку в розмірі 200 тисяч гривень. Відтак розподіл видатків на 2017-й по галузях складається наступним чином. Державне управління – 1 593 000, освіта – 226 мільйонів 411 тисяч, охорона здоров'я – 102 мільйони 296 тисяч, соцзахист та соціальне забезпечення – 209 мільйонів 625 тисяч, культура і мистецтво – дещо більше 13 мільйонів, фізкультура і спорт – 2 мільйони 308 тисяч. Видатки не віднесені до основних груп – майже 1,5 мільйона, а також міжбюджетні трансферти – 43 мільйони 127 тисяч. В ході сесії в районних обранців виникали окремі зауваження, доповнення та пропозиції. Проблема у лікарні дитячого відділення. Дуже погано состояння. Я знаю, що 17 рік буде дуже важкий для нас, але ми можемо лишати цю проблему. Там наші діточки, які з району лікуються, там холодно, нема умов, ужасна ситуація. Якщо можна зробити якусь комісію, повірити, клопотати. Поза як бюджет 2017 рік у Хуському районі дефіцитний, то в залі прозвучала пропозиція звернутися до представників вищої влади. У зв'язку із недостатком міських коштів для бюджетного фінансування у 2017 році просимо надати допомогу у фінансуванні районного бюджету у сумі там 40 мільйонів для повного забезпечення фінансування соціальних
закладів. Така пропозиція знайшла підтримку депутатів. Щоправда, пункт про капітальні видатки, які розподіляла райдержадміністрація, відправили на доопрацювання. Власне, бюджет Хуйського району ухвалили. Приємно, що ми його все ж таки прийняли, фактично одноголосно, але хочу зазначити, що у нас таки є дефіцит бюджету, це біля 38 мільйонів гривень, це освіта і медицина в основному. Ми звернулися по всім депутатським корпусам, щоб якось знайти кошти ці в вищестоящих бюджетах, тобто в уряді, або в обласній раді, або в державному бюджеті. І була ця пропозиція підтримана одноголосно. На цьому сесію, яка виявилась напрочуд спокійною, закрили. На сам кінець привітали один одного зі святами, співав для депутатів народний хор працівників культури Хуйського району. Близько 70 тисяч військових цього року уклали контракт на службу в українській армії. Про це під час брифінгу повідомила речник Міноборони Оксана Гаврилюк. За її словами, військова служба за контрактом у Збройних силах України залишається однією з найбільш конкурентноспроможних на ринку праці. Нагадаємо, протягом 2014-2016 років на службу були прийняті 90 тисяч контрактників. Далі про децентралізацію влади. Як відомо, першою об'єднаною громадою Закарпаття стала Вільховецька. Майже рік тому Михайло Цірик ініціював об'єднання кількох населених пунктів з їх адміністративним центром у Вільхівцях, що на Тячівщині. Якими темпами йшла робота протягом року та з якими складнощами зіштовхнулися у процесі, дізнавалися наші журналісти. До складу Вільховецької об'єднаної громади входять 6 населених пунктів. Це Вільхівці, Вільхівські Лази, Добрянський, Вільхівчик, Сасово і Раково. Михайло Цірик, голова громади, каже, від таких змін одні плюси. Це позитивно вплинуло і на наповнення бюджету. Згідно закону про бюджет, 60% податку на доходи з фізичних осіб зараз потрапляють вже не в райони, а в бюджети об'єднаних громад. Плюс вся освітня субвенція і медична субвенція, і додатково нам було виділено на розвиток інфраструктури майже 8 мільйонів гривень. Дороги відремонтували швидко і якісно. І з цим погоджуються жителі громади також. Кажуть, окрім хороших автошляхів, змінився на кращий благоустрій сіл. А завдяки освітній субвенції школи отримали нове обладнання. Загалом люди дуже задоволені тим, що таки об'єдналися. Добре відгукуються і про свого голову. Великі зміни, забезпечення партами, встановлення вікна, книжки закупилися. Дуже велика робота вже зроблена. Люди отримали гроші, значить, є з чим орудувати. Є. Дороги ця правлять, уся дитя обладається, файно все, круп. Круп вже такий був хлів колхозний. Дуже великі зміни, ми настільки щасливі, дуже багато чого зробилося. Все це змінило, центр це змінило. В школі поміняли все, в Вільхівчику вже дорогу вчинили кілометр. Село стало краще якби виглядати тим, що почалися зміни, ну такі замітні, того що якби стало майфайно. Дорога зробили, благоустройство дуже хороше, в основному хорошо. За рік зробити то теж треба гроші, треба командира хорошого, народ довольний. Нещодавно у Вільхівцях встановили 4 дитячі майданчики. 3 з них на базі дошкільних навчальних закладів, 1 у центрі села. Кошти виділили із місцевого бюджету. Діти граються, задоволені, територія чиста, далеко від центральної дороги. На це у нас пішло біля 160 тисяч гривень, ці всі майданчики. За словами голови громади, до нього протягом року надходило чимало звернень від людей. І, напевно, саме через реакцію його команди на них місцеві жителі задоволені результатами об'єднання. Бюджет на цей рік був з нами так складений депутатським корпусом, що забезпечений розвиток практично всі напрямки діяльності нашої громади. І дошкільні, і навчальні, і лікарні, ФАП, інфраструктура. Освітлення, там, включає дороги, вже не буду говорити. Все це пов'язано з тим, з процесом децентралізації, що є прямі міжбюджетні відносини, такі самі, як в містах обласного значення, де громада сама визначає свої пріоритети. Зараз в об'єднаній громаді наполегливо готується до новорічно-різдвяних свят. У всіх закладах нашої громади будуть проведені святкові заходи, пов'язані з святкуванням Нового року. У центрі громади встановлена вже зараз головна ялинка громади. Встановлені дерев'яні будиночки, у яких будуть
продаватися, ну, виставляти свої вироби жителі нашої громади. За словами голови, усі зміни відбулися завдяки свідомості місцевих жителів і прийняття нової системи. Хоч першими бути завжди складно, переконує, громада впоралася. І сподівається, що надалі люди бачитимуть тільки позитивні зміни. А згідно ухваленого державного бюджету на 2017 рік, фінансовий ресурс місцевих бюджетів дорівнюватиме 424 мільярдам гривень. Порівняно із 2016 роком зростання на 28%. Прогнозний обсяг доходів місцевих бюджетів на 2017 рік становить 185 мільярдів гривень, що ще на 25% більше, ніж у цьому році. Тож в об'єднаних громадах сподіваються, що новий рік стане для них ще більш успішним. Пенсію за січень 2017 року частково виплатять у грудні поточного року. Про це повідомили у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Відповідне рішення прийняв уряд задля своєчасної виплати пенсії з огляду на новорічно-різдвяні свята. Пенсіонерам, які отримують виплати з 4 по 15 січня в банках, кошти зарахують на картки з 27 по 29 грудня. Тим, хто отримує пенсію через поштові відділення і мають дату виплати з 4 по 10 січня, пенсію виплачуватимуть з 27 грудня. Для пенсіонерів, які отримують виплати в банках з 16 по 25 січня, а також з 11 по 25 січня через поштові відділення, отримають пенсію як зазвичай. З усіх питань, пов'язаних з виплатами, пенсіонери можуть звертатись до контакт-центру Пенсійного фонду України, а також до управління Пенсійного фонду за місцем перебування. Майже 280 тисяч закарпатців користуються пільгами. На обліку в єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільги, перебуває 277 тисяч 927 закарпатців-пільговиків різних категорій. Такі дані наводить Департамент соціального захисту населення Закарпатської ОДА. Протягом 11 місяців в області нараховано за фактично спожиті пільги на житлово-комунальні послуги, тверде паливо та скраплений газ 142 мільйони гривень, що на 52 мільйони більше, ніж в минулому році. За державні кошти харчуються учні Ільницького ліцею. Вартість харчування в день на одну дитину складає 45 гривень. Яке меню пропонують дітям? Дивіться у наступному матеріалі. 45 дітей харчуються безкоштовно у Ільницькому спортивно-гуманітарному ліцеї. Вартість харчування на одну дитину на день складає 45 гривень. Переважно це діти, які проживають в гуртожитку ліцею. Діти, які харчуються, це учні-спортсмени. Вони є в нас від 5 до 11 класів. В кожному, майже в кожному класі є такі учні. Більшість із них – це діти з сіл району, Іршавського району, а також місцеві. У ліцеї чотириразове харчування. Готують тут здорову їжу. У нас розроблено 10-денне меню, тобто кожен 10-й день у нас меню повторяється. В щоденне меню обов'язково входить один вид каші, обов'язково входять фрукти, обов'язково входить різновид м'яса, або курятина, або телятина, або фарш. На кожну дитину йде окремий грамаж. Ми ж розраховуємо менюки щоденно, відповідно до кількості дітей, які харчуються. Лікар каже, обов'язково в меню молочні продукти, риба, фрукти. Головне, щоб харчування було повноцінним. Діти харчуються, займаються спортом, відповідно, харчування в них відповідає їхнім потребам. Забезпечена їдальня і усім необхідним обладнанням. Обладнання в їдальні є все необхідне. Самі ж учні стравами, які готують в їдальні, задоволені. Кажуть, їжа смачна та ситна. У Мукачеві буде відключено постачання води. У зв'язку з проведенням реконструкції зовнішньої мережі господарсько-побутової каналізації 26 грудня з 10 до 16 години буде припинено водопостачання будинку номер 8 по вулиці Стуса. Працівники водоканалу просять мешканців будинку вибачити за незручності і забезпечити мінімальний запас води. Закарпатські правоохоронці проводять патрулювання в рамках оперативно-профілактичних заходів щодо виявлення та припинення розповсюдження контрафактних піротехнічних засобів та незаконно вирубаних ялинок. Поліцейськими вже конфісковано 1500 одиниць незаконної піротехнічної продукції. За торгівлю ялинками без належних на це документів правоохоронці склали 3 адміністративні протоколи. В результаті перевірок копи вилучили 40 хвойних дерев. Правопорушників покарано. Поліція звертається до громадян з проханням в разі виявлення незаконної торгівлі звертатися за телефоном 102 та повідомляти про місця продажу.
У Хусті відкрили різдвяний ярмарок. Працюватиме він аж до 14 січня. Від новорічно-різдвяних подарунків, унікального хендмейду до продукції сиру, меду, вина, карамелі, пряників та інших смачних виробів можна придбати на ярмарку. Більше в сюжеті Вікторії Василинець. Другий рік поспіль на головній площі Хуста панує справжня різдвяна казка. Тут новорічна ялинка, чимало ліхтарів, з десяток дерев'яних будиночків, де можна придбати всяку всячину. А головне – люди та передчуття свята. Мені сьогодні приємно, радісно, дивлячись на малюків, дивлячись на хустян, які, не дивлячись на складний рік, на непрості фінансово-економічні питання в кожній сім'ї. Але є радість на обличчі, є радість дітей, радість інших людей, які зараз тут. Цього року організація має свої особливості. Чому взагалі виникла ідея ярмарки? Так це все-таки внести чуть-чуть традиції в наш небольшой город, город Хуст, для того, щоб люди привикали к яким-то традиціям. Поэтому мы нашим традициям не изменяем, и второй раз мы решили организовать рождественский ярмарок. Підготовка йшла, як завжди. Другий раз нам було легше, так як уже другий раз бачили деякі недоліки, старалися їх, як так сказати, устранити. І попробували цього року зробити благодійну акцію «Купи значок, зроби свято дітям». Так як, я думаю, на Новий рік, на Різдво, діти, які не мають змоги отримати подарок від близьких, щоб зробити то в місті. Офіційне ж відкриття відбулося під супровід народних музик. Розігрували цінні призи за участі дітей, яких ведучі викликали з натовпу. Саме з їх легкої руки й обирали щасливчиків. Много різних, скажімо так, організацій, такі як ресторани, магазини, спортивні комплекси. Всі захотіли взяти участь в нашій акції, тому, наприклад, такі, одні з призів будуть розігруватися білети в кінотеатр, буде ужин в ресторанах. Можна буде грати абонементи в спортзал. Лотерея мала благодійну мету. Зібрані кошти обіцяли передати дітям на необхідні речі для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату та на лікування важкохворих малих хустян. Радість малечі подарували організатори і прямо на ярмарку. Вулицями Хуста гуляли діснеївські мультиплікаційні герої, з якими можна було познайомитися і сфотографуватися. А також діяв будиночок з ласощами. Насамперед, різдвяний настрій, мабуть, ми продаємо не стільки солодощі, як атмосферу цю продаємо, намагаємося підняти людям настрій таким чином. Солодощі, пряник, це хендмейд, це люди випікають хуські дівчата із Хуського району. До речі, цього року присутній на ярмарку тільки місцевий виробник. Тому у дерев'яних будиночках сир, мед, вино, речі і страви тільки закарпатські. Їх люди охоче купували. Чим частуєте сьогодні гостей різдвяного ярмарку? Добрий день. Лава з сиром, смачний шашлик з свиною шеї і картопля на мангалі з шашничком. Ярмарок сподобався і малим, і великим. Мені дуже подобається ярмарок, і мені подобається все таке в різдвяному настрої. На мою думку, це безперечно додає радості на душі, якоїсь рівноваги, спокою при цих негараздах, які майже відчуває кожна сім'я і нашого міста, району, і області. Людям нам треба десь трошки відвести душу, щось згадати за красиве, за добре, за гарне, за традиційне. 2016 добігає кінця. Краяни готуються до святкування Нового року. Яким був 2016 рік і які настрої закарпатців напередодні свят, цікавилась Ірина Ковальчук. У центрі Сваляви невеличкого закарпатського містечка ялинка вже прикрашена, причому не штучна і не привезена з гір, а яка росте тут багато років. Напередодні новорічних свят тамтешні діляться, яким був рік, що минає. Дуже добрий, тому що я завагітніла і родила другу, це друга дівчинка в мене вже. Не дуже добре, але не дуже погано. Так собі. Мені запам'яталося багато чогось цього року, тому що я багато куди їздила. Пенсіонери чують, це на грані виживання. За ці тарифи, які є, ціни на базари, удивляюся, як люди ще живуть. Розповіли жителі Свалявщини і про свої очікування від нового 2017 року. Мало ліпше 16-го.
Щоб всі були здорові, щоб він був щасливим та добрим. Більшої стабільності, можливо, підвищення трошки в зв'язку з тим, що будуть підвищувати заробітну платню, можливо, кращого якогось матеріального статку для сім'ї. І якесь таке позитивне відчуття, що буде рік позитивніший. 2017 рік Півня уже не за горами, тож у більшості жителів Свалявського району настрій вже святковий. Більшість з них відзначатимуть Новий рік у колі родини. Мають і побажання для земляків. З Новим роком, Україна, щоб у 2017 році краще було всім людям. Ну, я хотіла побажати людям творчого успіху, щоб вони теж були здорові і всього їм найкращого. Щоб він був щасливий, всі здорові, щоб війна не закінчилась. І хочу пожелати, щоб правительство малось повернулося до людей, до пенсіонерів. А то пенсіонери живуть за межою бідності. Хочеться покращення життя. Про те, як розвиватимуться події далі, покаже час. Дякую, що були з нами. На все добре.